І Богдан Кутєпов зараз перебуває на Майдані Незалежності, власне, біля консерваторії, перепрошую. Бодю, привіт тобі. Розкажи, будь ласка, власне, яка атмосфера зараз панує на Майдані Незалежності? Бачимо, що і батьки загиблих прийшли також, зокрема, бачили маму Романа Гурика, яка на місці, де він загинув, клала квіти. Скільки людей там прийшло і, власне, що зараз відбувається? Розкажи трохи. Настя, людей дуже багато прийшло. Насправді всі вони прийшли займати черги не з 3-ї години дня, щоб встигнути без черги пройти рамки, а прийшли зараз рівно на 6-ту, там хто після роботи, хто коли. І тому саме така трошки ситуація напружена, як ми бачимо, вона пов'язана з тим, що металошукачі, ну, в принципі, спроможні пропускати, але всі хочуть вже швидше, а швидше не виходить. І от виходять такі черги. Але це нормальна ситуація, і люди, в принципі, я спілкувався, розумію, що це пов'язано з заходами безпеки. Зараз дуже багато зброї всюди, да? Майдан – це не просто якийсь масовий захід на кшталт якоїсь там вистави. Ми прекрасно це розуміємо, що це не один, мабуть, ой, я там пролізу, не один, мабуть, якийсь сепаратист захотів би лупанути саме під час такої події. Не доведи Боже. Так от, власне, зараз я хотів дуже коротко показати, чому консерваторія в червоному, вона зараз взагалі сьогодні все так в червоних кольорах. Це такий кольор крові, підфарбовували також бруківку. От. І от я зараз іду, біжу буквально, лечу для того, щоб показати вам цих 4 вертикальні екрани. Така задумка, на яких транслюється портрети загиблих. І от, власне, те, що очікувалося. Дуже багато людей, зараз вам швидко покажу. Дивіться. Так, зараз, секундочку, да. Там вже трансляція почалась, так? Да? Так, почалася, ми трохи показуємо, чуємо, що б'ють дзвони, власне, це і було заявлено в програмі, що будуть дзвонити, бачимо, що зі свічок виклали слово героям слава, очевидно, ти, мабуть, краще бачиш. Ти знаєш що, я міжнародне телебачення, там еспресо і різні білі люди, вони включаються з ложі преси, а ми в натовпі ходимо поза межами. Я хотів сказати, що через цей натовп, ну, тобто більшість частина людей, вона поза межами офіційної церемонії. Тобто там є такий забор, паркан, да, металевий, огорожа, через яку пройти можна тільки через металошукачі, всі не встигли, зараз проходять поступово. От. Але дуже багато людей прямо тут на Майдані, ми зустріли тут багатьох. Тут настрій такий, знаєш, всі бачаться, ну це як зустріч ветеранів Майдану. Там одна дівчина каже, я політолог, але на Майдані була медиком, навіть рани зашивала. Ну, є різні якісь там дивні навіть прапори. Кажуть, що вони називаються спільнота українців. Що за спільнота українців? О. Ну, власне, за задумом режисера Сергія Проскурні, будуть герої Небесної Сотні порівнювати з святими. І наскільки я знаю, трансляцію варто дивитися саме як трансляцію, а не як стрім, саме через те, що там буде дуже круте дійство, пов'язане з, ну, тобто там, скажімо так, Сергій Проскурня, це режисер-постановник, він обіцяв, що вже на наступний день, тобто завтра, але ми ж ну, не оптимісти, так як він, я думаю, що на днях буде викладена повна версія цього дійства, роковин, відзначення розстрілів, тому що там якісь, ну, дуже-дуже глибокі задуми, цікаві. Вчора я вже мав змогу бачити частково. Там це були промінці, проміння, які скеровані в небо. Я думаю, що сьогодні туман, сьогодні буде все дуже красиво. Я просто вам ще раз наостанок покажу вулицю Інститутську, перейменовану в вулицю Героїв Небесної Сотні. От вона зараз в центрі кадра у вас. Вона світиться і мабуть, що там буде саме зараз відбуватися, вже починатися. Далі я стрімлю на Юстрімі. Бодя, так, будемо слідкувати за твоїм стрімом. І останнє питання до тебе, якщо можна. Президент вже прийшов на Майдан, і хто з чиновників, власне, прийшов сьогодні на вшанування. Знаю, що має бути слово президента невдовзі. І бачили вже фотографії, що є батьки, родичі Героїв Небесної Сотні. Чи зустрічав ти когось з них? Так, є. Є багато, хто принесли квіти покласти особисто.
Небесна сотня – це не небесних двоє людей, це дійсно сотня, тобто багато дуже зачепило особисто, це трагедія. Ну і всі інші, хто були на Майдані, вони сприймають кожну смерть як особисту трагедію. І насправді є батьки, але ну, вони всі їх, так би мовити, задіяли в урочистій частині. От, все формально, також цікаво було зустріти ну, таку організовану групу, наприклад, з такими українськими прапорами, синьо-жовтими, однаковими. І вони кажуть, я кажу, ви звідки? Вони кажуть, ми Святошинська райдержадміністрація, ми завжди підтримували Майдан і підтримуємо. І йде так 30 чоловік з прапорами, з таким понурим виглядом, і голова райдержадміністрації спереду йде. От. Зараз дуже модно, розумієте, підтримувати Майдан, всі діла. Така історія. Бодю, і ще таке, наскільки все-таки виглядає все трохи так надмірно пафосно, я розумію, що день насправді сумний, але ну, наскільки все ж таки оці от такі державні заходи, чи все-таки от душевність якась така, ну, що люди дійсно могли прийти помянути, вона збереглася, як на твою думку? Є. Ой, вибачте. Є душевність, і от бачите, бійці добровольчих батальйонів також присутні. Є, загалом, ну, атмосфера така урочисто скорботна. Ну, тобто люди відчувають щось, як, ну, це важко передати. Це, мабуть, розуміють там глибоковіруючі люди, які встають вранці на Різдво там, чи, ну, тобто розуміють, як зійшлася зоря. Це. Ну, я, можливо, не дуже коректні приклади навів, але насправді, ну, тобто сакральність якась відчувається, і це не той пафос, от як в випадку з Святошинської радмініжі, про який я розповів. Тобто це не пафос, це швидше таке щире бажання не забути жодного злочину, який стався в ті дні. От тільки покарати б хоч трошки, да, з тих людей. Власне, про це теж говорять люди. Ну, я не ставив запитань, там, чи не даремними були людські жертви і так далі, тому що насправді відповіді були б очевидними. Люди, от, ми за мир, ми за і так